Мирослав Маринович знаний із багатьох своїх писань. У Львові вийшла збірка його творів у 6 томах. Останні майже 30 років він присвятив науковій, громадській і духовній праці в Українському католицькому університеті, де довгі роки викладав, був директором Інституту релігії і суспільства. Але не так відомою були його роки і переживання у совєтських тюрмах і лагерях, у яких просидів 10 років як особливо небезпечний для Совєтського Союзу злочинець, дисидент. Сьогодні хочу шановним слухачам представити книгу споминів пана Мариновича «Всесвіт за колючим дротом». Підзаголовок уточнює «Спогади і роздуми дисидента». Це життєпис автора, переплетений зі сторінками історії нашого народу під комуністичним режимом та окремих моментів зустрічей з людьми, які були його учасниками, не лише спостерігачами тієї ж історії. Мирослав Маринович уже замолоду попав у неласку КГБ, коли влаштовував разом з другом Миколою Матусевичем акції протесту проти зловживань режиму, особливо коли йшлося про несправедливо засуджених. Приводом для арешту у квітні 1977 року була його участь у заснуванні та діяльності Української гельсінської групи, за що був засуджений на 12 років позбавлення волі, 7 лагерів і 5 заслання. Був несподівано звільнений після 10 років, дякуючи політиці перестройки Михаїла Горбачова. До речі, кагебісти до кінця намагались витягнути з нього покаянну заяву, але її таки ніколи не отримали. Усе це описано в книзі спогадів пана Мариновича, з якою варто запізнатися. Найперше впадає у вічі феноменальна пам'ять пана Мирослава, який може назвати імена осіб, з якими він зустрічався і про що говорили десятки років тому. Це особливо вражає в оповіданнях про перебування в совєтських лагерях і на засланні. Посеред щоденного монотонного життя тюрми автор міг відтворити загальну атмосферу і розповісти про людей, з якими йому довелось ділити важку долю. Інше, що мене сильно вразило, це його пошук значення життя та остаточного його розкриття, хай без повного розуміння всього, у християнстві. Автор не зразу був побожним мирянином, але через свою чесність і пошук правди він дійшов до пізнання істини. Здійснилось у ньому те, про що писав французький мислитель Блез Паскаль. Якщо людина шукає правди, то неодмінно її знайде. А якщо її не знаходить, це може бути з двох причин. Питання часу ще не знайшла, але скоріше чи пізніше знайде. Або браку волі, якщо людина не шукає правди, ніколи її не знайде. Професор Маринович описує хвилини свого просвітлення, а раз ставши на духовний шлях, більше не відступав від нього. Ціла книжка цікава і можна багато пізнати про життя в Совєтській Україні зі сторінок спогадів пана Мирослава. Зворушливими були його розповіді про листи, зустрічі та підтримку найдорожчих йому осіб – мами Люби, сестри Надії та дружини Люби. Найціннішими для мене були його висновки. Коли з перспективи часу пан Мирослав роздумував над тим,
що дав йому досвід дисидентства для подальшого життя вже у незалежній Україні. Не забуду його міркувань над тим, чи треба було засудити карателів тих часів, чи, по-християнськи, простити їм. На початку незалежності автор був переконаний, що правильно було б усе це простити. Але життєвий досвід уніс свої корективи. Сьогодні він боронить думку, що прощати треба, але це не касує потреби правосуддя. Бо що сталося в міжчасі? Ті, що чинили беззаконня за совєтських часів, не змінили своїх поглядів, не навернулися, а лише поміняли червоний прапор на синьо-жовтий, але без його змісту. Зараз вони і далі у панівних позиціях і сміються з тих, хто їм простив. Та це не спонукало їх покаятися. Натомість треба було привести їх на суд, щоб їхні темні вчинки вийшли на яву. Бо без правди і справедливості немає каяття, ні навернення, ні віднови. Якби ж їх було засуджено, а вони відтак виявили б жаль і покаяли за скоєне зло, тоді можна думати про амністію, але не скоріше. Поручаю вам, дорогі слухачі, книгу спогадів Мирослава Мариновича. Не пожалкуєте.